Поки під стінами мерії мітингували, у самій будівлі розпочалася перша в цьому році, але 47-ма для цієї каденції депутатів сесія Запорізької міської ради. Порядок денний невеликий, але тривале засідання до пізнього вечора. Звернення до Верховної Ради щодо аеропорту, звільнення заступника міського голови та призначення на цю посаду нового. Про ці та інші рішення дивіться далі у нашому сюжеті. На початку засідання сесії депутати заслухали звіти прокурорів, а потім голосували за внесення питань до порядку денного. Найбільше суперечок викликали проект рішень, підготовлених окремими фракціями і депутатами до президента і прем'єр-міністра України про неприпустимість проведення концесії міжнародного аеропорту Запоріжжя. І від мера прозвучало, і від ряду інших депутатів, я пропонував об'єднати їх все-таки в одно, ну, щоб не смішити народ. То есть найти какие-то там взаимоприемлемые формулировки и направить эти обращения к кабинету министра и президенту. А звертаються тому, що через проведення слідчих дій наразі введення в експлуатацію аеропорту фактично припинене. А це означає відтермінування, відкриття та втрату інвестицій і прибутку, говорить Володимир Буряк. Відбулася нарада в авіаслужбі, і Скайапору дали таке право на те, що і в Прагу з Запоріжжя буде літати ця фірма із Запоріжжя. А далі вже ж дивіться, ми вчасно не відкрились, нам збитки, нам довіри немає. Все. Які інвестиції в Запоріжжі, як вони не можуть навіть, як у них там, знаєте, як то кажуть, як вони самі між собою не можуть порозуміти, що в них відбувається. Та свят-свят з вами і пішли в другу сторону. Оце сьогодні що робиться, це крім політики. Інше питання, якого торкнулося на сесії – перерахунок тепла запоріжцям. Міський голова зазначає, фактично механізм, який сьогодні запропонувала влада, не досить ефективний. Ми це будемо робити і за грудень зробили, і за січень зробимо, і за лютий, і за березень, скільки буде продовжуватися опалювальний сезон. Але ви не забувайте, що тариф, який нам утвердила Національна комісія, нам ніхто його не зменшував. І різницю в тарифі ми з вами заплатимо з міського бюджету, тоді, коли нам потрібно буде вступати в цьому році в новий опалювальний сезон. Одне з питань порядку денного – призначення заступника міського голови замість Олексія Бородая. Єдина кандидатура на цю посаду – Віктор Гординський, депутат від фракції «Нова політика». Виктор Георгиевич совершенно не новичок в этой работе, я вам так скажу. То, что он пятый год депутат, до этого он был два созыва, то есть еще 10 лет помощником депутата, нашего депутата Молчанова, который все эти годы работал в комиссии по ЖКХ. Поэтому можете сказать, что у него 10 лет было опыта в качестве помощника и 5 лет как депутата. Это, ну, достаточно серьезный срок, несмотря на молодость, он вполне квалифицирован, достаточно у него опыта и при этом есть желание изменять город наш к лучшему. Варто зазначити, що вже традиційно більшу частину робочого сесійного часу депутати витратили на заяви та звернення. Тож до порядку денного, який включав всього кілька десятків питань, приступили вже під вечір. Про інші рішення сесії дивіться в наших наступних випусках.